таке собі лоно маленької Європи. Усвідомлюєте? Де це ми? А це все Запоріжжя. Ребята, тоже у нас плотина. Запорожская ГЭС. Вечерний Дніпр. Олег Пашковский, Сергей Балаев, Михаил Балак. Ну, сьогодні ці хлопці по-справжньому розкачали нашу сцену. Сьогодні у нас з вами другий день фестивалю в Запоріжжя. Пам'ятаєте, що там кажуть після Запоріжжя? Запоріжжя джазі. А можете ще голосніше сказати мені? Запоріжжя! Ось, бачу, що ви, в принципі, на другий день вже теж сповнені своїх сил і хочете сьогодні побачити те, що буде відбуватися саме на цій сцені. У нас з вами попереду виступ надзвичайної потужної банди. Я думаю, що ви будете раді бачити саме їх на цій сцені, тому що колектив під назвою Мару буде виходити на цю сцену. І знаю, і бачу, і чую по ваших голосах, що ви знаєте, що то за потужна банда, яка буде виходити саме на цю сцену. Тому що саме у цій банді грають музиканти з Океану Ельзи, саме басист Океану Ельзи, коли зібрав свій ось такий ексклюзивний проєкт. Атмосферно прокачати! Готові, Запоріжжя? Готові! Давайте всі гучними оплесками! Гурт Мару! Гучніше! Чу-чу-чу-чу-чу! Thank you.
You're trying to watch you feeling me, and I miss me.
Just feeling the gun, fighting till the end.
side of school windows. And there it's all of me. Memories is too often. How all of this love puts in our hearts. It's to me. Ooh, ooh, ooh.
люди. Don't you feel like you paid your dues? I'm ready. Just as good. I have been by the side of the same. Didn't it ever miss me now? Do you
Keep my heart in a plastic bag. Never mother's more. Take it.
Yeah.